Мы стояли здесь в очереди за гуманитарной помощью и как раз смотрел на это происшествие. Мужчина ехал, получается, на БМВ, у него стоит знак «Уступить дорогу», но проигнорировал, не увидел, напекло, не знаю. Проехал, даже не увидел, чтобы он стопы нажал. То есть проехал. Ну и навстречу по главной женщина, получается, на джипе ехала. Ну и вот тебе здрасте, добрый вечер. Автопригода сталася сьогодні близько 8:30 ранку на перехресті вулиць Троїцький та 29 вересня. Учасниками дорожньо-транспортної пригоди стало два легковика, автомобіль БМВ, а також автомобіль Чері. На місці події працювали ДСНС, медики та на даний час продовжують працювати наші слідчі. В результаті дорожньо-транспортної пригоди з місця події до лікарні госпіталізовано водія автомобіля БМВ, водійка автомобіля Чері та пасажир не постраждали. На даний час слідчими вирішується питання про внесення факту до єдиного реєстру досудових розслідувань та встановлення всіх обставин. Всіх очевидців, хто були в цей момент на місці пригоди, прохання звернутися до слідчих Кременчуцької поліції. Водіям хотілося б нагадати, що зараз в місті Кременчук дуже багато транспорту, дуже багато переселенців. Не завжди люди орієнтуються на вулицях нашого міста, тому прохання пам'ятати про водійську етику, дотримуватись правил дорожнього руху, бережіть себе під час руху по місту Кременчуку.